У фотоконкурсі «Баскетбольна весна 2020» можуть брати участь гравці професійних баскетбольних клубів. В нашій області є одна жіноча професійна команда – Хмельницька політехніка. В її складі 12 дівчат. З-поміж них тренери обласної федерації баскетболу обрали для участі в конкурсі Ірину Доровську. Вона виступає за політехніку під номером 10, розповідає дівчина. Ну, рішення приймалося чоловічою частиною нашого керівництва, тому що, в принципі, і будуть в кінцевому результаті учасниць вибирати саме чоловіки, тобто це будуть тренери з команд всієї України. Проведення конкурсу краси серед спортсменок Ірина вважає доречним. Не вважаю це дивним, а навпаки приємним, тому що маю дуже багато друзів, бачила, наскільки вродливі є дівчата, що ніколи там не подумаєш, що вона, наприклад, там працює зі штангою чи грає в футбол. Ну, тобто, насправді, я вважаю, що жінка, вона красиво в будь-якому образі, тому це дуже круто. Я думаю, що дівчата задоволені і з радістю приймають участь в цьому конкурсі. Ірина Доровська у спорті з 12 років. Відтоді її життя відрізняється від життя решти дівчат. Режим і ще раз режим. Постійні тренування щоденні, потрібно бути в формі, правильно харчуватися, добре спати, тому що без оцих всіх складників ти не зможеш повноцінно тренуватися і відповідно отримувати результат, прогресувати. Для участі в конкурсі спортсменки мали відправити на сайт Федерації баскетболу України дві фотографії. На одній дівчина мала бути в спортивній формі. Вимога – світлини не мали бути відкоректовані в програмі Photoshop. Проголосувати за учасниць можна на сайті Федерації протягом 2 тижнів. Ірина розповідає, хоче перемогти в конкурсі та в разі поразки не засмутиться. Перемагати і програвати гідно, її, каже, навчив спорт. Однозначно не засмучусь, тому що в будь-якому випадку переможе краса. Що, крім морального задоволення, спортсменці дасть титул найвродливішої баскетболістки, Ірина не знає. Та, каже, їй цього достатньо. Те, що я приймаю участь в такому конкурсі, так, на рівні України, це вже для мене дуже приємно, а підтримка усіх моїх друзів, знайомих, хмельничан. Ну, це дуже безцінно. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.